Вітаю вас в ефірі «Гаряча лінія». Я Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради, заслужений майстер спорту України з боксу, чемпіон Європи, срібний призер чемпіонату світу з боксу і на Олімпійських іграх 2004 року посів почесне 5-те місце. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, взагалі, ви трохи більше року працюєте на цій посаді, на посаді начальника управління фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Взагалі, як сталося так, що ви посіли цю посаду, за яких обставин, і що сприяло, щоб ви стали на цю посаду? Ну, я працював 2 роки заступником начальника управління, і перед тим, як мій предшественник пішов на заслужений відпочинок, був оголошений конкурс на посаду начальника управління. Я подав свої документи і після закінчення конкурсу очолив управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Взагалі було важко професійному спортсмену, боксеру посісти, сісти в кабінеті і працювати вже з паперами, з людьми, тобто не тренуватися, як зазвичай всі спортсмени, а саме ось така робота, змінити роботу. Так, да, було дуже так трошки незвично. Прийшлося трошки перебудовувати в роботу. Більш така робота з паперами на місці, але весь час хочеться кудись поїхати, щось подивитись, щось зробити. І тобто, да, ну, потихеньку звик до цього і вже більш комфортніше чувствую себе на даній посаді. Взагалі, коли прийшли на посаду, з якими планами ви прийшли на неї? Що взагалі, що планували змінити, що не подобалося у роботі вашої структури, вашого відділу? Знаєте, коли так вже близько не зіштовхнувся з цією роботою, то планів було дуже багато, але трошки вони зменшувались і, ну, хотілося дуже допомогти нашому спорту, нашим тренерам, нашим спортсменам, щоб в них було більше можливості виїжджати на змагання, мати дуже гарну екіпіровку, повернути наших тренерів, які виїхали за кордон. Але, на жаль, це не розумію, що це важко зробити і не тільки від тебе це має залежати. Да? Багато що вийшло зробити. Вперше ми нашим спортсменам після Олімпіади в Ріо 2016 року, да, міська влада знайшла можливість і виділила кошти, ми преміювали наших олімпійців. Да, це не великі суми, не ті, що давала держава, ну, але це було вперше, і тому я вважаю це правильним рішенням, і так має бути, тому що ці спортсмени – це спортсмени міста Миколаєва, і для того, щоб вони не переїжджали в інші міста у нашої країни, то місто повинно їх нагороджувати, поощряти, да, і щоб вони розуміли, що місто про них дбає і пишається ними. Окрім цього, що взагалі, які були плани, коли йшли на посаду? Що конкретно по пунктах? Що хотіли змінити? Можливо, там зі спортивними школами щось зробити, збільшити їх, розширити чи якось так укомплектувати? Як це було взагалі? Була, так можна сказати, мрія і ціль, і лишається побудувати в нашому місті Миколаєві, можна сказати так, палац спорту або такий багатофункціональний спорткомплекс, де можна було б проводити змагання високих рівнів. От на сьогоднішній день до мене багато приходять спортсменів з різних видів спорту, і вони хочуть провести змагання в найкращому залі, з найкращої сторони презентувати свій вид спорту, да, і показати мешканцям міста, і розказати про свій вид спорту, і представити його, як кажуть, в найкращих традиціях. Да. Але, на жаль, у нас на сьогоднішній день самий ліпший зал – це спорткомплекс «Надія». Спорткомплекс «Надія», він більш спеціалізований під баскетбол. У нас дуже багато дітей займається баскетболом. У нас є і жіноче відділення, і чоловіче відділення. Також у нас є 2 команди, які грають у вищій лізі і в першій лізі. Так у нас є команда дівчат, яка теж грає
вищій лізі, і всім місця не вистачає, ну, не вистачає, да? І ще інші види спорту, які хочуть там 2-3-4 дня, навіть 5 днів змагання проходить, і провести там змагання дуже незручно як одним, так і другим. Тому я вважаю, що місто Миколаїв потребує і має побудувати такий многофункціональний зал, де можна буде проводити різні змагання, навіть там з бальних танців, з дзюдо, з боксу, з легкої атлетики. Це було б дуже гарно і, думаю, корисно нашому місту. Чи зверталися ви з цим питанням, з цим проєктом до Миколаївської міської ради? Що відповідає депутат на ці такі запити? У нас було в планах звертатися, але для цього треба визначити в перше чергове місце його знаходження, де воно буде розташовано. Планували на міському стадіоні. Там є місце, де можна було збудувати такий комплекс. Ну, після деяких там зустрічей і не визначили ми остаточно місце, де він буде розташований, і тому поки проєкт даного палацу спорту він не розробляється. Ну, я дуже хочу, щоб він з'явився, і буду для цього пропонувати депутатам і міському голові звернути на це увагу і обов'язково це зробити. Маємо надію, що все вдасться. Таке запитання. Взагалі, в вашому підпорядкуванні скільки спортивних шкіл знаходиться? І які види спорту там тренують якими видами спорту? Зараз управлінню справи фізичної культури і спорту підпорядковані 14 спортивних шкіл. Це як дитячо-юнацькі спортивні школи, так і школи Олімпійського резерву. Також ми надаємо фінансову підтримку фізично-здоровчому комплексу «Вікторія» інвалідів, муніципальному футбольному клубу, баскетбольному клубу, спортивним товариствам «Спартак», «Динамо». Тобто у нас дуже така, десь більше 20 у нас таких школ, яким ми допомагаємо, як фінансово утримуємо і надаємо фінансову підтримку. А скільки загалом людей, дітей займаються в цих школах? Що є така інформація? Близько 9 тисяч. 9 тисяч миколаївців займаються в цих секціях і спортивних школах. Так. Взагалі, як на вашу думку, наскільки розвинений спорт в Миколаєві? І які види спорту вже потрохи як відходять у минуле? Ну, лишаються у нас такі види спорту традиційні, в яких у нас є спеціалісти і є досягнення. Це і боротьба, і бокс, і фехтування, і велоспорт. Тобто на чемпіонатах України наші команди десь в трійці, в п'ятірці постійно знаходяться лідерів. І тому я вважаю, цим видом спорту ми маємо більш приділяти увагу. І де в нас є спеціалісти, де в нас є показники, де ми дійсно є лідерами в Україні. Ну і підтягувати ті види спорту, які трошки відстають. Це, наприклад, художня гімнастика. І інші. Так, я зрозуміла. Щодо фехтування. Була така проблема дуже велика, тому що майже не сталася трагедія, коли частково розвалилась будівля спортивної школи, де фехтуванням діти займалися. Зараз на стадіоні у парку «Перемога» Робиться, строки вже відкладаються. Взагалі, чому так? І хто опікується цими всіми роботами? Ваше управління чи все ж таки обласне? Ну, поки що там дійсно кінець наближається, але ще кінця, так можна сказати, що немає. Займається обласне управління капітального будівництва. Вони мають цей об'єкт завершити, ввести в експлуатацію, а потім передати до комунальної власності міста. Тобто таким шляхом вони? Так, да. Тоді можна буде говорити про цей об'єкт як комунальну власність міста Миколаєва. Я зрозуміла. Таке ще запитання щодо шкіл, спортивних шкіл міста Миколаєва, які в вашому підпорядкуванні. Що вже скоро буде, розпочнеться опалювальний сезон? Яка там ситуація? Бо дуже багато, ну не те, що спортивних шкіл, а звичайних шкіл, будь-яких навчальних закладах скаржаться, що дуже холодно. Чи є в вас така проблема? І чи буде цього року щось змінено?
Ну, ми подивились по нашим школам, які в нас є. В принципі, ми до опалювального сезону готові. У нас в двох школах, це моя рідна школа Олімпійського резерву з боксу, проходять ремонти, але нас запевняють і підрядники, і керівництво школи, що до опалювального сезону вони все закінчать і зроблять. Нам трошки легше, тому що у цих школах є не один зал. Дюшор 6, наприклад, має зал на Олійника 11А і на Пушкінське 73В, Кілька корпусів да, таких. кілька корпусів, то ми можемо дітей перевести в цей зал і закінчити спокійно ремонт, потім вернути їх обратно. Так само у фехтуванні. У нас є зал, який працює в парку Перемоги і на Пушкінській 11, де у нас зараз теж проходить деякі ремонти. То, в принципі, ми маємо опалювальний сезон, це ти готові. Я зрозуміла. За останній рік, що було закуплено? Як матеріально підготовлені наші спортивні школи, спортивні секції? Що вдалося зробити? Тобто, там, можливо, там є чи форму, чи щось. Більш Ну, конкретніше про в це. цьому році у нас всі спортивні школи отримують екіпіровку, спортивні костюми, обув спеціальну, форму для виступів, всі види спорту. Я хочу сказати, що це вперше. Вперше. І мені дуже приємно, що у нас це вийшло. Будуть всі одягнені, будуть у нас гарно представлені на всі змагання. По інвентарю у нас було дуже багато придбань. Скажу про останні. От буквально на днях у нас школа вищої спортивної майстерності придбала автомобіль Ford Ranger для пересування човнів. Це такий пікап великий, дуже гарна машина. І сьогодні сам перший раз побачив, зранку приїжджав директор школи, показав, вже забрали. І ми маємо найближчим часом офіційно вручити нашій школі. Також придбав 8 катерів, ой, 8 моторів для катерів. Для того, щоб наші тренера виходили на воду з нашими спортсменами і мали нормальні умови, нормальні лодки з моторами, з моторами, щоб супроводжувати на тренуваннях. Тобто дуже багато в цьому році у нас Позитивних змін. завдяки, да, децентралізації в місті з'явились гроші, і ми дякуємо міському голові і депутатському корпусу, що виділили нам ці гроші, і ми їх грамотно використовуємо і покупаємо те, що дійсно потрібно для наших спортивних шкіл. І так трошки зараз не вспомню, ну, не згадаю, що ми все покупали, але дуже багато. І я думаю, що до кінця року ми обов'язково, коли кожна школа виставить і покаже свою форму, свої придбання, і я думаю, це дуже гарно. Чудово. Ще таке запитання. Окрім Миколаївської міської ради і бюджетних коштів, скажімо так, міста Миколаєва, чи є якісь спонсори? Чи приїздять там, я не знаю, можливо, з-за кордону хтось, і що хоче там закупити форму, чи закупити інвентар якийсь, там м'ячі, я не знаю, там бити, якщо для бейсболістів. Чи є такі люди, чи звертаються вони до вас, і чи допомагають взагалі нашому спорту? Ну, за мою, так скажемо, не багаторічну працю на цій посаді, поки що таких моментів не відбулося, тому я не можу сказати, що хтось до нас звернувся і запропонував там десь щось допомогти і придбати, чи може в майбутньому так трапиться. Я зрозуміла. Наскільки я знаю, спортивна школа Комунарівець, там тренують бейсболістів. Так. Бейсбол і софтбол. Минулого року поставало питання щодо спеціального майданчика. Чи було це зроблено? І чи буде це зроблено в майбутньому? Спеціального майданчика для тренування саме цими видами спорту? Ну, тренувальний майданчик ми плануємо зробити, і у нас виділені на це кошти до кінця року на самій базі Комунаровець. Да? Ну, але вона не буде так за всіми розмірами відповідати тим стандартам, на яких можна буде проводити там регулярні ігри Чемпіонату України. І в нас я був на той час в відпустці, і була зустріч в Корабельному районі біля нашої п'ятої школи. Там було запропоновано місце для розташування цього майданчика. Ми якраз разом з главою адміністрації Корабельного району, там з депутатами цього округу, вивчаємо це питання і
рахуємо, скільки треба буде витратити коштів для будування того майданчика, поки запропоновано це місце, про яке я вам кажу. А п'ята школа – це де саме вона знаходиться? П'ята школа у нас знаходиться, це теж Корабельний район, Марини Ульянової, 5. Де стадіон? Так, це стадіон і зал у нас волейбол, там кікбоксинг, аерокікбоксинг у нас там тренується. І так само там тренуються американським футболом чи ні? Не там вони? Вони у нас там тренувались, проводили домашні ігри, і зараз вони знайшли стадіон в ракетному урочищі, вони там приймають. Да, ми надавали їм цей стадіон для тренувань і домашніх ігор. Тобто це як просто організація інша, яка не підпорядковується вам? Так, да, то у нас в наших спортивних школах немає відділення американського футболу, тому це управління справ фізичної культури піклується ті школи, які є комунальною власністю місті, і які ті види спорту, які профілюються і в наших школах. Я зрозуміла. А взагалі, якщо ось, як на вашу думку, особисто ваша думка, наскільки актуально буде, якщо ввести ваше підпорядкування, американський футбол, бейсбол, більш розширити його можливості, наскільки актуально це буде для Миколаєва? Ви знаєте, це такі види спорту, які нам для нас майже, можна сказати, нові, тому ми не дуже з ними знайомі, да, і я не знаю ні тренерів, не так спілкувався із з хлопцями, які і з американського футболу, і з бейсболу. Вони молодці, що працюють, знаходять кошти, спонсорів, виступають. Ми за те, щоб в місті Миколаєві як можна більше було представлено видів спорту. Да? І це буде і бейсбол, і... але, на жаль, ми не можемо зібрати в наші школи всі види спорту і розвивати всі. Да? Тож я про це казав. Є ті види спорту, яких в нас є досягнення, є дійсно спеціалісти, які і очолюють і збірні команди України. І от в цих видах спорту, я думаю, що ми повинні робити уклін в цю сторону і залишатися на тих ступенях, навіть і підніматися вище. Ну і взагалі не забувати про такі молоді види спорту, як і американський футбол, і бейсбол. Тобто по можливості ми будемо допомагати, чим зможемо. Ще таке питання. Миколаїв стоїть на двох річках. Тобто в нас, як на мою думку, непрофесіонала, дуже, начебто повинен розвиватися водний вид спорту, будь-які водні види спорту. Тобто там веслування, байдарки, каної, яхти, все, що завгодно. Яка ситуація з цими видами спорту зараз? Да, дійсно, у нас дуже гарні можливості, тому що місто стоїть на двох річках, і у нас... Про те, що я казав, дуже гарні результати, як і в байдарці, як в веслуванні на байдарках і каної, так і в академічному веслуванні. Є певні досягнення і в парусному спорті. І от буквально недавно у нас було проведено до Дня міста, було проведено Riverfest. Це дуже так багато у нас всі водні види спорту, які були представлені у нас на цьому фестивалі, вийшли на річку, дуже було гарно, дуже багато було прапорів, і байдарки, і каної, і академічне веслування, і були такі драганботи, вперше ми їх привезли з міста Южного. А що це більш докладніше? Драганботи, це такі лодки, вони не такі спортивні, але в них там стоїть барабан, і один чоловік, такі більше для шоу, знаєте, хоча вже я знаю, що і на таких лодках вже виступають на змаганнях і проводять також змагання серед драганботів. До речі, наскільки я пам'ятаю, на цих драганботах так. Там веслували депутати Миколаївської міської ради, заслужені лікарі, представники ОТГ, різні люди. Як взагалі вдалося їх зібрати? Взагалі, як ви організовували цей Riverfest? Як вдалося організувати і запросити, і вмовити їх сісти у ці лодки і поплити все-таки? Ми запропонували всім бажаючим, і депутатам, і тих людей, хто зв'язані з галузю фізичної культури і спорту, і тренери наші, і з різних видів спорту, і запропонували їм сісти і попробувати. І
Я думаю, всі, хто там приймали участь, їм дуже сподобалось. Вони сказали, що якщо ще будете проводити таке, ми ще раз прийдемо. І... Як взагалі? І це були перед цим? Були тренування чи як? Чи просто сіли і поплили? А майже тренувань не було, там один-два рази хлопці виходили на воду, а деякі були, що і ні разу не виходили. Сразу прийшли, сіли і під чутким керівництвом тренерів. Головуючого, да, і той, хто барабанив барабани, вони нормально дійшли до фінішу. Ніхто не перевернувся, ні, слава все Богу, все було гарно. Окрім цього, наскільки я знаю, ви як допомагали, і ваше відділення, спортивне відділення, дуже яскраво представлено було на дні міста, саме на дні міста, на основному дні. Що там саме було, чому саме так, і хто брав участь? Ну, у нас традиційно нам був виділений квартал між вулицями Нікольська і Спаська. У нас були представлені всі наші спортивні школи, всі види спорту, в яких профілюються в цих школах. Були показові виступи. У нас ДСШ номер 7, де у нас профілюється вільна боротьба, греко-римська боротьба, дзюдо. Вони навіть привезли татамі і провели змагання серед малюків. То дуже було так, і майже забрали всіх глядачів. Глядачів забрали від основної сцени. Всі стояли там і дивились. Да, дуже так цікаво вийшло, і було цікаво наблюдати змагання малюків. Особисто моя думка, я би хотів в наступних роках попробувати на День міста провести от такий квартал, розташувати на нашому центральному міському стадіоні. По-перше, більше місця. Кожна школа, кожен вид спорту зможе представити свій вид спорту набагато яскравіше і буде зручніше, і дітям є де роздягальні, де передягатись, і суддям, можна і змагання перевести з усіх видів спорту. От я би хотів попробувати в наступних роках запропонувати, наприклад, спортивний квартал провести на центральному міському стадіоні. Я думаю, це було цікаво. Дійсно, цікава ідея. А взагалі, чи пропонували ви вже цю ідею? Пропонував, ну... І що? Поки мене не почули. Ага. А чому, як на вашу думку? Ну, чому так сталося? Не знаю, так вже є така традиція, що так місто, День міста святкується на Соборній у нас, і там представлені всі галузі, не тільки там спорт, і охорона здоров'я, і культурна спадщина, і всі-всі-всі галузі. Я розумію. Ну, будемо розмовляти якось. Може вийти в наступних роках. А взагалі, як ви вважаєте, наш центральний стадіон, чи може він приймати, наприклад, якісь масштабні змагання з, окрім там футболу чи бігу, що ще може там прийматися? У нас дуже гарний центральний стадіон, і він не то, що може, він повинен приймати. А для того, щоб він міг приймати чемпіонати України з легкої атлетики, треба отримати сертифікат. На сьогоднішній час в Україні, наскільки мені відомо, сертифікати стадіонів для проведення чемпіонату України з легкої атлетики там мають Луцьк і якесь ще місто, я не пам'ятаю. А що потрібно нам зробити, щоб отримати нам сертифікат? Нам потрібно зробити сектор для метання ядра, для метання коп'я. І там не дуже багато. Приїжджав от зараз, недавно був у нас перший заступник Міністерства спорту. Він походив по стадіону, і йому дуже подобається, і сподобалось. І він каже, що у нас затяжна осінь, і дуже тепло, і можна було б і проводити і зборні національних збірних команд України. Але він указав на деякі моменти, які треба зробити на стадіоні. Це сектора для метання ядра, диска, коп'я, спорту. І я думаю, що ми над цим будемо працювати. Ну, я маю надію, що все у вас вийде, що вже наступного року Миколаїв буде приймати дуже багато різноманітних змагань. Ще раз нагадую, в нашій студії був Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради, заслужений майстер спорту України з боксу, чемпіон Європи, срібний чемпіон
срібний призер чемпіонату світу з боксу, я вибачаюсь, і на Олімпійських іграх 2004 року зайняв почесне 5-те місце. Ще раз дякую, що завітали до нашої студії. На все добре, до побачення. До побачення.